Вітаю усіх, хто зібрався біля своїх блакитних екранів для того, щоб дізнатись, що ж нам принесе новий день, 20 червня. Овни, енергетика зростаючого місяця не залишить вас у спокої. Можливий різкий, неконтрольований сплеск емоцій. Підготуйтесь до цього заздалегідь. Тільці, зірки стали так, що світ штормить емоціями, які зашкалюють. Щоб перечекати цей смутний час, відмовтесь від бігу з перешкодами. Близнюки, усе, що відбувається навколо, здатне викликати невеликі збої в самопочутті. Корисними будуть водні процедури і повний спокій. Раки, зупиніться та замисліться. Якщо вас щось турбує, покладіть на ніч рубін під подушку. Все проясниться, і ви не будете блукати в пітьмі подій. Леви, день стрімких змін. Будьте готові до несподіваного потоку подій, які не пройдуть стороною. Сповна запасіться терпінням. Діви, навіть у цей червневий день події навколо вас будуть мінливі, як вітер у травні. Спокійно ставтесь до усього, що відбувається. Усе відносно. Терези, не ускладнюйте життя ні собі, ні оточенням. Будьте простіше. Мораль або жорстка критика не принесуть очікуваного результату. Скорпіони, навіть якщо події дня знаходяться під вашим контролем, не варто провокувати їх спокійний перебіг гейзерами вашого настрою. Стрільці, щоб надмірно не втрачати нервові клітини, відмовтесь від несвоєчасних ідей і порівняйте свої бажання з реаліями. Козероги, безхмарний день, коли може з'явитись бажання зробити усе і відразу. Не поспішайте, зірки не рекомендують сьогодні бігати на випередки. Водолії, непередбачені обставини можуть призвести до конфлікту і порушити рівновагу. Зняти напругу нинішнього дня допоможе рух. Риби, не вступайте в суперечки з самими собою. Комплекси традицій і звичок хороші до тих пір, доки не заважають життєвим принципам. А прощаючись, я хочу побажати вам неймовірно позитивного дня. Якщо 20 червня для вас вихідний, то проведіть його обов'язково з рідними десь на свіжому повітрі. А якщо ви працюєте, нехай робота буде легкою та принесе вам багато грошей. І не забудьте, що ми побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».